Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталі Білашева. Невідкладний. Президент вніс на розгляд депутатів новий закон про незаконне збагачення. Чи скасують і цей? Говорили-балакали. Дональд Трамп і Кім Чен Ін так ні до чого і не домовилися у Ханої. Що пішло не так? 3 роки по 2 мільйони на місяць. Наглядова рада «Нафтогазу» хоче продовжити контракт нинішнього голови НАКу. Чи дозволить уряд? Раптом був і хутко зник. У Львові митний брокер утік разом із грошима і документами євробляхарів. Скільки украв? Напіврішення та напівкомпроміс. Народні депутати все ж візьмуться за справу про оборудки в «Укроборонпромі», а матеріали журналістського розслідування вивчать детально. Проте робити це буде не окремо створена ТСК, а вже наявна, у якої, до слова, ще із десяток епізодів про розкрадання в армії. Тож, хто та коли ходитиме на допити в Раду? Про це далі. Оборонний скандал з можливою контрабандою запчастин для армії третій день не сходить з вуст нардепів. Втім, створити окрему тимчасову слідчу комісію, яка б зайнялася оборудками, не можуть. Натомість у коаліції свій план. Замість нової ТСК пропонують влити окремим епізодом оприлюднені у ЗМІ матеріали до вже діючої тимчасової комісії. Ми пропонуємо окремою постановою всі факти, які були висвітлені в журналістському розслідуванні, передати як додаткове питання для розгляду тимчасової слідчої комісії, яка вже функціонує, і звучить вона так, як тимчасова слідча комісія, про факти розкрадання Збройних сил України та армії в період з 2004 по 2017 рік. Кожна фракція має представництво в цьому ТСК. Будь ласка, розглядайте і доповідайте якомога швидше. Нам не треба заговорити цю справу, нам треба тримати цю справу. Нам як суспільству треба тримати цю справу на контролі. Зараз нам будуть пропонувати, щоб цей епізод вкинули в комісію Вінника, так звану, там, де вже є 150 епізодів, щоб цей епізод там потонув, щоб його там заговорили, щоб ніхто не був притягнутий до відповідальності. У сухому залишку нової комісії не створили, більшість перемогла. Епізод додали до справ, якими вже займається група нардепів. Проте закупівлі в «Укроборонпромі» доручили перевірити у першу чергу. Та в опозиції цим не задоволені та ініціюють окремий звіт силовиків. Ці матеріали знаходились, судячи з аудіозаписів, які були опубліковані, вони знаходились в розробці з січня 2017 року. Тобто 2 роки розворовували майно, 2 роки були масові крадіжки, 2 роки існувала ця корупційна схема під керівництвом оточення президента Порошенка, і жодних заходів не було задіяно. Я вважаю, що це повинно бути прикладом окремого засідання Верховної Ради з розглядом цього питання в залі, запросити сюди керівників правоохоронних органів, тих, хто допустив до цього керівництва, цього Ради національної безпеки, яка дивилась на все цей бардак і зловживання 2 роки, і принципово поставити питання. Та ця ініціатива поза увагою більшості. А на порядку денному ще одне розслідування – вбивство Катерини Гандзюк. ТСК, яка створена, не встигає дослідити всі матеріали та просить продовжити роботу комісії. Необхідно продовжити здійснення контролю за досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні Гандзюк та Олешко. Шановні колеги, я розумію, що я не Дуда, що я не Дональд Туск, що я не той, хто виступав раніше, коли мовчала сесійна зала. Але чи можна послухати, коли виступає людина, якій дійсно важливо те, що відбувалося? Більше про хід слідства говорив генпрокурор. Його нардепи слухали уважніше. Втім, очільник ГПУ дорікнув самим же нардепам, мовляв, не ухвалювали закони, які тепер гальмують слідство. Проблеми слідства цього і тисяч інших справ по вбивству мають проблеми з наступним. Тепер навіть по вбивствах для отримання експертиз необхідно отримати рішення суду. Для цього слідчі стоять в чергах, які тривають подекуди до декількох тижнів. І це, звичайно, не сприяє слідству. Другою проблемою є те, що навіть підозрюваного у замовленні вбивства, навіть з очевидними доказами цього вбивства, знайдені в його помешканні, правоохоронні органи не мають права затримувати, а лише запрошувати до суду. Зрештою, роботу нардепів, тобто ТСК, що вивчає матеріали справи про вбивство херсонської активістки, продовжили, а парламент почав довгий розгляд законопроекту про мову. Закон поширює свою дію на публічну сферу
першу чергу він буде стосуватися осіб, які виконують функції держави чи органів місцевого самоврядування, керівників комунальних чи державних підприємств. Вони стосуються, цей закон стосується вчителів, цей закон стосується менеджменту медичних закладів. Цей закон каже нам про те, що вся документація між громадянином і державою повинна застосовуватися українська мова. Приватного чи релігійного життя людей він не торкнеться. Це каральний закон. Саме головне, що він створює грандіозну корупційну оборудку у вигляді цієї агенції, яка буде видавати сертифікати. А інспектори будуть контролювати, яким чином виконується цей закон. І будуть збирати просто в хабарі, там покарання передбачено і штрафи, і адміністративне покарання, а декілька разів за образу вже і кримінальна відповідальність в цьому законі. У всякому разі в тому варіанті, який ми маємо на руках. І це все це каральний закон, і все це направлено проти спокою, стабільності і розвитку держави. Ми будемо проти голосувати цього закону. Так само, як ми голосували проти всіх законів, які розділяють суспільство. Щоправда, остаточна версія закону поки не зрозуміла. Нині до документу більше 2000 поправок і, вочевидь, весь наступний пленарний тиждень нардепи займатимуться тим, що кожне чергове зауваження розглядатимуть окремо. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал Інтер. Президент подав до парламенту законопроект про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення чиновників. Про це Петро Порошенко повідомив у Кропивницькому. За його словами, документ має статус невідкладного та розроблений з урахуванням усіх зауважень Конституційного суду. Я нагадаю, у вівторок ввечері КС ухвалив рішення скасувати статтю Кримінального кодексу, яка передбачала, що держпосадовець має сам доводити законність своїх статків. І сьогодні ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб перекрити будь-які можливості для незаконного збагачення. Забезпечити розслідування всіх кримінальних справ і невідворотність покарання за незаконне збагачення. Хочу наголосити, що я сьогодні ранком підписав і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект. Крім того, президент прокоментував журналістам останні події довкола «Укроборонпрому». Він наголосив, що винні будуть притягнуті до відповідальності, якщо факти провини будуть доведені. Якщо факти підтвердяться, то, безумовно, ні прізвища, ні посади нікого не врятують. Щойно з'явилася інформація, мною було підписано розпорядження про відсторонення і звернення до правоохоронних органів. Зараз, за підсумками програми, порушена ще одна кримінальна справа. І я наголошую, по завершенню розслідування винні будуть притягнуті до відповідальності, якщо факти підтвердяться. Окрім автоматичної індексації пенсії та монетизації субсидій, уряд запроваджує низку преференцій для молодих сімей. Зокрема, породіллі і надалі отримуватимуть пакунки малюка, запрацює електронна система «Є-малюк», а оплату праці муніципальної няні частково покриватиме держава. Про це Володимир Гройсман заявив під час засідання колегії Міністерства соцполітики. Наше завдання максимально визначити ті верстви суспільства, які потребують підтримки. Я можу тут відзначити, що ви змінили повністю систему фінансування придбання житла, придбання путівок для санаторно-курортного лікування. Зовсім інша система забезпечення протезними виробами тих людей, які цього потребують. Те, що ми розпочали вперше – монетизація субсидій. Це те, що потрібно було зробити, напевно, 10-15 років назад, коли тільки розпочиналася система адресної підтримки людей, яким важко сьогодні сплачувати за житлово-комунальні послуги. Вже відзавтра пенсіонери отримають підвищені виплати, а субсидії грошима. Так Петро Порошенко заявив сьогодні у Кропивницькому, де взяв участь у засіданні Ради регіонального розвитку. Усі деталі у сюжеті. Вже відзавтра майже 4 мільйони українців, які мають субсидії, почнуть отримувати їх грошима. В середньому сума складе 1600 гривень. До речі, якщо родині вдасться заощадити, повертати гроші державі не потрібно. Також відзавтра на 17% зросте мінімальна пенсія. Гроші знайшли завдяки розмитненню так званих євроблях. Людина перед тим, як іти сплачувати платежі, підійде і перевірить лічильник. А чи правильно її нарахували ці кошти? Це прозорість. Це те, що я хочу бачити.
впевнені в тому, що ситуація зараз буде змінюватися кардинально. Друга позиція – це індексація пенсії. 1 березня буде перша індексація. Для пенсіонера пенсія збільшиться на 17%. Це понад 8 мільйонів пенсіонерів, які отримують підвищення. Пенсія буде підвищена кому на 400, кому на 600, кому на 800, а є ті, кому на 1000 гривень. Але не лише держава має турбуватися про людей. Завдяки децентралізації чиновники на місцях тепер можуть самі вирішувати, на що витрачати свої кошти. І сьогодні ми маємо понад 30 мільярдів, які спрямовуються практично до місцевого самоврядування. Це і дорожня інфраструктура, це і сільська медицина, це і фонд регіонального розвитку, це і субвенція об'єднаних територіальних громад. Децентралізація стала найуспішнішою реформою, вважає Петро Порошенко. Об'єднаних територіальних громадах. І на сьогоднішній день бюджети зросли в 5, 7, 10, 12 разів. Бюджети зросли. Це в умовах війни, підкреслюю. Але ви мене спитаєте, пане президенте, ви говорите про економічне зростання, ви говорите про зростання бюджетів. Це добре, ми раді це чути. Але нам що з цього? Пенсіонери в Знам'янці чи в Олександрії? Бо він економічне зростання відчуває на власній кишені. Гроші є в кишені? Добре, це зростання. Грошей нема в кишені, щось в культурі. Зменшення розриву між багатими і бідними за рахунок підвищення заробітних плат. А от голови громад хвилюються, аби реформа децентралізації не дала збій. І запропонували свої зміни, які допоможуть її розвитку. Ми повинні як можна скоріше завершити адміністративну територіальну реформу. Я дуже прошу ці закони також, як ваші президентські, внести, тому що ми повинні в 2020 році піти на вибори по новому адміністративно-територіальному устрою, тільки в громадах. Свої пропозиції голови ОТГ передали президенту, який пообіцяв їх розглянути. Після завершення ради Петро Порошенко поспілкувався з людьми. Ми не переможні. Далі глава держави відкрив у селі Протопопівка нову амбулаторію. Петро Порошенко зазначив, що гроші на будівництво сільських амбулаторій взяли, зокрема, із 1,5 мільярда доларів, конфіскованих у попередньої влади. На Кіровоградщині вже працюють 10 таких закладів. Усього їх має бути 18. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Майже сотню справ про незаконне збагачення, які зараз перебувають у НАБУ, закриють і корупціонерів не зможуть притягти до відповідальності. У цьому впевнений народний депутат Андрій Білецький, адже відкривати повторно кримінальні провадження антикорупційні органи не можуть. 100 кримінальних справ, які вела НАБУ по корупції, вони завдяки цьому рішенню Конституційного суду, вони уморені, вони зникли. Тобто, а зараз вони кажуть, ми введемо новий закон, але він нічим не допоможе, тому що це не той закон, про який там домовлялися в свій час з Євросоюзом, це не той закон, який давав можливості відкрити ці справи. І справи, які були один раз відкриті, вони ж не можуть бути відкриті повторно. Бойовики на Донбасі усе частіше б'ють із забороненою зброєю. Станом на 6 вечора до українських позицій прилетіло вже 111 снарядів важких калібрів. Загалом за сьогодні на передовій 10 обстрілів, майже всі із застосуванням артилерії. Одна із найгарячіших точок – це Широкина. Там побував Руслан Смещук. Колись широко відомий в Донецькій області азовський курорт Широкино наразі нагадує селище-кладовище. Більшість будинків розтрощена, місцевих жителів взагалі немає. Усюди лише понівечені війною вулиці. Пересуватися потрібно вкрай обережно. Частина перехресті, території прострілюються. Нещодавно тут знищили ворожого снайпера. Тож військові кажуть, може бути відповідь з того боку. Зараз буде участок відкритої місцевості, тому треба пересуватися короткими перебіжками. Наразі Широкине чимось нагадує Чорнобильську зону, тільки замість радіації тут смертельне залізяча. Колеги, максимально робимо все швидко, тому що минулого разу десь тут нас палив безпілотник. Останнім часом тут ситуація напружена. Ворог застосовує важкі калібри. Обстановка напружена. Ворог працює так, як з крупнокалібрених гранатометів.
так і стрілецької зброї. Пересуватися краще перебіжками та окопами, прикриваючись залишками понівечених будинків. Невдовзі нас, схоже, помічає розвідка ворогів. Починається обстріл. Що це було? Це я вибив. Скоріше, це або РПГ, або міна. Ворог застосував реактивну гранату або підствольний гранатомет. РПГ, або СПГ. Тобто... Может, нас даже заметили. То есть, вполне возможно, нас много. Надо уходить отсюда. У супроводі військових нас евакуюють. Уже після від'їзду нашої знімальної групи захисники Широкиного вкотре опинилися під масованими атаками противника. З приморського напрямку Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Подробиці телеканал «Інтер». Втрачений шанс. Дональд Трамп не зміг домовитися із Кім Чен Ином про роззброєння. Чому саміт у В'єтнамі не дав результатів, яких поступок вимагав кожен? Дмитро Анопченко з'ясував усі деталі. Два дні переговорів, тривалі зустрічі тет-а-тет і за участі чиновників обох країн. Компліменти, які Трамп авансом постійно говорив Кімові. Але у підсумку делегації їдуть з Ханоя так ні про що й не домовившись. Якоїсь миті президент США ухвалив рішення встати і піти. Ну, це не було так, що ми просто так от стали і вийшли. Ні, досить дружелюбно було. Ми потиснули один одному руки на прощання, досить тепло, все і пройшло. І сподіваюсь, так буде і надалі. Та все ж переговори, по суті, зірвані. Немає жодного пункту, про який вдалося б домовитися, щоб представити це пресі як маленьку, але перемогу. Чому, з'ясовують сьогодні і журналісти, і експерти. Тому у Вашингтоні всім було чудово, зрозуміло. Маючи баталії внутрішні, президенту конче потрібна перемога на зовнішньополітичному фронті за будь-яку ціну. Місцева преса навіть писала цими днями, що Трамп начебто готовий відмовитися від умови повної денуклеаризації Північної Кореї. Втім, президент ці чутки спростував і дав зрозуміти, так далеко він не готовий піти. Трамп зберіг головну умову США – роззброєння, закриття і можливість інспекції північно-корейських ядерних об'єктів в обмін на економічну допомогу, інвестиції та послаблення санкцій. Кім висунув вимогу зустрічну – повністю скасувати санкції. Вже зараз – авансом. Отже, у другий день саміту, по суті, була сама лише торгівля. Зовсім як у класика, пам'ятаєте, вранці гроші, ввечері стільці чи навпаки. І так само тут. Чи спочатку Кім повністю ліквідовує свої ядерні об'єкти, а потім світ поступово пом'якшує санкції, це позиція Трампа. Чи спочатку світ скасовує санкції, а потім Кім думає над роззброєнням, це позиція КНДР. І при цьому, незважаючи на всю ілюзію хороших стосунків, два співрозмовники ще і не довіряють один одному. В очах Кіма ціна його поступок величезна. Атомний проект, захист його режиму – те, що змусило світ зважати на нього. Але для першої особи Америки ціна помилки – кар'єра. Якщо Штати наперед скасують санкції, а диктатор обдурить, то не лише Нобелівської премії миру, а й другого терміну Трампові не бачити. Але до питання закриття комплексу в Йонбьоні ви дійшли? Я це зробив, так, звісно. І він погоджувався все це прибрати? Цілком, звичайно, цілком. Він хоче спершу скасувати санкції? Він хоче санкцій в обмін, але, як ви розумієте, після цього багато чого ще залишиться. І тут Кім, схоже, хитрував. За даними американської розвідки, випробувальний реактор в Йонбьоні застарів, працює погано, і його в будь-якому разі довелося б демонтувати, та ще й за участі міжнародних фахівців. І бажано чужим коштом, самі КНДР з цим не впоратися. І спроба обміняти його закриття на повне скасування санкцій має присмак політичного шахрайства. І коли Трамп це побачив, то і вирішив перервати переговори, залишивши можливість їх відновити, але сказавши на прощання, можливо, нова зустріч і відбудеться, але не скоро. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ситуація на Донбасі, розвиток українського Приазов'я і співпраця із ЄС у рамках четвертої макрофінансової допомоги. Такі теми підняв Володимир Гройсман на зустрічі із віце-президентом Єврокомісії Валдісом Домбровскісом. За словами прем'єра, Україна завершує виконання умов для отримання чергового траншу МВФ. Також серед завдань Кабміну – розбудова регіонів, постраждалих внаслідок російської агресії. Зі свого боку Домбровскіс наголосив, Євросоюз підтримує суверенітет України і сприятиме реформам. Ми сформували достатньо збалансований якісний бюджет на 2019 рік, але оскільки до 2014 року Україна отримала величезне боргове навантаження, звісно, нам потрібна зовнішня підтримка фінансова для того, щоб обслуговувати і повертати ті борги, які були накопичені.
І тут ваша підтримка є надзвичайно важливою. Національні дружини анонсували проведення масштабного маршу у Києві. Ходу із нагоди другої річниці створення організації влаштують у суботу. Колонами активісти пройдуть від Майдану Незалежності до вулиці Госпітальної. За підрахунками організаторів, у марші візьмуть участь більше тисячі нацдружинників із 20 областей. Активісти заявили, що не використовуватимуть звичні для подібних заходів фаєри та іншу піротехніку. Ми не зацікавлені перформансів, не зацікавлені в привертанні до нас максимальної уваги. Ми зацікавлені в тому, щоб пройти з першої точки на нашу кінцеву точку і там вручити стяги нашим осередкам, які в цьому році отримали на це право. Ми виключаємо будь-які провокації, але якщо якісь сили або будь-хто захоче влаштувати ці провокації, ми готові на те, щоб забезпечити порядок. Наглядова рада «Нафтогазу» вирішила продовжити контракт із топ-менеджментом ще на 3 роки. В уряді виступили категорично проти. Прем'єр вважає премії і зарплати керівників газового монополіста надмірними. Більше у нашому матеріалі. Наглядова рада «Нафтогазу» хоче залишити Андрія Коболєва на посаді голови компанії ще на 3 роки. Із зарплатою 2 мільйони гривень на місяць та величезними преміями. Про це йдеться у листі голови ради Клер Спотісвуд на адресу уряду. Продовжити контракти і зберегти зарплати хочуть усьому менеджменту компанії через їхню, як вважають у наглядовій раді, дуже ефективну роботу. Чинні контракти спливають 22 березня. Проти поновлення Коболєва і менеджерів на посаді категорично виступив прем'єр-міністр. Уряд прийняв рішення про те, що 22 березня 5-річний контракт менеджменту компанії НАК «Нафтогаз» спливає і його завершено. На тих умовах, які були 5 років діяли. У нас, як у акціонера, є питання щодо розміру винагород менеджменту компанії. Тому ми звернулися до наглядової ради, і жодних рішень про укладання нового контракту уряд не ухвалював. Далі ми будемо працювати над тим, щоб вводити абсолютно інший рівень прозорості щодо винагород в компанії НАК «Нафтогаз України». Нагадаю, за 5 років керівництва Андрія Коболєва і його команди газ для українців подорожчав майже у 12 разів. До 1 травня 2014 року ми сплачували усього по 725 гривень за 1000 кубів. Сьогодні ціна становить 8,5 тисяч гривень. Саме таке підвищення у іноземній наглядовій раді «Нафтогазу» називають успіхом. Гроші українців перетворилися на захмарні прибутки керівників компанії. За 4 роки десятка топ-менеджерів газового монополіста отримала майже 900 мільйонів гривень зарплат і премій. Гроші, які з гаманців українців пішли в кишені найдорожчих в країні чиновників. Поки люди оформляли субсидії, керівники «Нафтогазу» купували елітні будинки, броньовані машини, витрачали мільйони бюджетних грошей на відрядження і вихвалялись космічними прибутками компанії. Величезними доходами керівництва «Нафтогазу» вже займаються правоохоронці. В уряді наголошують, захмарних премій більше не буде, а все витрачене повернуть в бюджет. Саме тому в Кабміні наполягають, продовжувати контракт на таких умовах не можна, попри рішення наглядової ради. Коболєв повинен повернути всі свої багатомільйонні премії, а вже після цього можна говорити про можливе продовження його роботи у «Нафтогазі». Про це заявив нардеп Андрій Білецький. Політик вважає, що за весь час перебування на посаді Коболєв не зробив нічого для розвитку галузі в Україні. Мені здається, що для початку було б непогано, якщо б Коболєв повернув свої, як це у нас називалося, премії, так? Ну, можна і так це назвати. Та? Повернув свої премії з Америки, та? Він куди там, матері в Америку їх перевів, ці гроші. Навіть не залишив в українській економіці. Спочатку повернув би оці неадекватні, те, що вони назвали преміями, а вже потім можна було б взагалі думати про власне кажучи, наступне. То ще питання, чим, власне кажучи, Коболєв буде командувати. Ціни за опалення та гарячу воду із травня цього року зростуть у середньому на 10-12%, адже підвищиться вартість газу для населення. Такі розрахунки наводять експерти енергетичного ринку. За їхніми словами, це призведе до накопичення боргів за комунальні послуги, хоча вони цього року і так різко зросли після того, як скоротилась кількість тих, хто отримує субсидію. Платежи за газ, они идут на счета со специальным режимом использования. Деньги от людей перестали поступать на эти счета. Ровно столько, сколько людей перестало получать субсидию. Ну или цифры весьма близки.
між собою. Газ і взагалі всі енергоносії мають свою певну собівартість. Просто коли ти бачиш, ну, з банально почнемо, заробітних плат там, в мільйони гривень топ-чиновників, які від держави керують цим процесом, ти розумієш, що їхні мільйонні зарплати, їхні броньовані кадилаки, їхнє шикарне життя, воно все закладається в ціну газу, за який платимо ми як суспільство, ми як споживачі. Вже відзавтра платити та рахувати об'єми спожитого газу українці можуть по-новому. Для цього в «Укртрансгазі» мають запустити систему добового балансування, щоправда, із затримкою у півроку. «Нафтогаз» 4 рази переносив запуск єдиної платформи споживачів. Чому і чи готові постачальники до нових правил – усі подробиці в матеріалі. Прозорість газового ринку, платіжна спроможність підприємств та онлайн-контроль за об'ємами спожитого газу. Запуск програми добового балансування блакитного палива запланований на 1 березня. Однак на вимогу європейських партнерів рахувати по-новому мали ще з серпня. В «Укртрансгазі» дочірній компанії «Нафтогазу» весь час переносили початок реформи. Мовляв, на це є декілька причин. Відсутність повного коректного переліку споживачів. Без його, знову ж таки, перевірки і без того, щоб цей перелік було завантажено в центральну базу «Укртрансгазу» державної компанії, ми не можемо гарантувати, що у всіх споживачів буде газ. Що відбулося насправді? Приватні компанії «Облгази» не подали в цю базу всіх споживачів. За словами Коболєва, в середньому в реєстрі «Укртрансгазу» не вистачає 15% від загальної кількості споживачів. Однак експерти переконують, всі дані в монополіста є, потрібно лише бажання їх знайти. Ці коди давно вже всі є у «Укртрансгазу». Більше того, не завжди «Нафтогаз» знає, що які підприємства по кодам знаходяться у «Укртрансгазу», так сказати, требують предоставити їх, а вони на самом деле вже знаходяться в базі. НАК знаходить масу формальних причин, чому? Чому ні? То технічна неготовність, то у нього облгази не всі дані подали. На офіційній сторінці відомства у Фейсбуці переконують, комп'ютерна база готова до використання і тестують її вже більше місяця. Однак ще 25 лютого вона не працювала. Давайте не будемо обманювати самих себе. Тут на 27 число взагалі не сформовано реєстр на відключення. От тут взагалі, тобто без видачі помилки, інформація стане на 1.03 про відключення взагалі реєстру. Ми порожні. Тобто на 25, навіть на 26 реєстр не був сформований. Однак сьогодні реєстр неочікувано запрацював, а дата внесення показників – 25 лютого, коли реєстр ще не був доступним для операторів ГРМ. Та й надійність електронної платформи під питанням. Платформа – це програмний продукт, який працює в автоматичному режимі без і виключає людський фактор, да, втручання туди. Платформа відображає там 300 тисяч, а там тільки 600 тисяч населення. Ну, побутових споживачів. Вони завантажуються одним масивом. Тобто, ну, це просто некоректне відображення інформації. Запуск добового обліку газу – ключова вимога європейських партнерів України. Однак переходити до цивілізованих правил постачання палива в «Нафтогазі» не поспішають. Керівники монополіста просто не бажають втратити гроші українців, тобто власний прибуток. Баланс газу має покриватися «Укртрансгазом». «Укртрансгаз» йде до «Нафтогазу», купує по ринковій ціні, виставляє теплокомуненерго штрафні санкції. Газ для теплокомуненерго становиться в 2-3 рази дорожче. І, відповідно, «Нафтогаз» отримує в 2-3 рази більше прибулі, ніж він получив, виконує спецобов'язання, встановлені Кабінетом міністрів. Махінації «Нафтогазу» обговорюють і в парламенті. Депутати звернулися з офіційними запитами до антикорупціонерів та ДБР. Вмиваються мільярди від державних коштів і взагалі коштів платників податків. І штучно заганяється в борг, в тому числі державні корпорації, така як «Трансгаз», як «Теплокомуненерго», тобто комунальні підприємства, там, приватні і державні власності. Вони штучно нараховують ті борги «Трансгазу», потім ніби за пені, і їх ті коштами вимивають. Звісно, що вони показують тоді в лапках великий прибуток НАК «Нафтогазу», і звідси вони можуть виплачувати собі ті премії мільярдні і заробітні плати там по 2 мільйони. Оксана Григорєва, В'ячеслав Медведєв, подробиці, телеканал «Інтер». Нові правила розрахунків готівкою планує запровадити Нацбанк. Фірми зможуть виплачувати людям живими грошима, а не більше 15 тисяч гривень. Зараз цей ліміт становить 50 тисяч. Водночас фізособи, які раніше матимуть право розраховуватися готівкою з будь-якою компанією на суму до 50 тисяч. Безготівкові ж проплати без обмежень. Наразі ці пропозиції на стадії обговорення.
Це робиться перш за все для того, щоб зменшити тіньову економіку. Мається на увазі, що дійсно Національний банк, ну, в деякій мірі допомагає фіскальній службі контролювати гроші України. Тобто тепер українці, отримуючи гроші готівкою, повинні бути задуматись, як їм потім купувати дорогі речі. Тому що, якщо вам відомо, банк має право, коли ви вносите гроші на свою платіжну картку, задати питання, де ви взяли готівку. Понад 130 мільйонів гривень пожертвували українці на агітаційну кампанію Юлії Тимошенко. Про це свідчить звіт її політсили. Водночас журналісти програми «Наші гроші» з'ясували, що розмір кожного внеску становив майже 150 тисяч гривень. А деякі спонсори поповнювали рахунки партії неодноразово. Журналісти програми стверджують, що гроші надходили від охоронців, продавчинь супермаркетів, пенсіонерів та безробітних. А самі меценати нібито не здогадуються, що жертвували гроші. Тимошенко пояснила це так. Люди просто не бажають говорити про це публічно, а журналістське розслідування назвала провокацією. Ошукані євробляхери. Десятки жителів Західної України залишилися без розмитнення своїх автівок. Люди заплатили чималі гроші, здали необхідні документи, але натомість нічого не отримали. Митний брокер, до якого вони звернулися, виявився шахраєм. Деталі розкажуть мої колеги. У коридорі логістичного комплексу «Захід Ресурс» суцільна тиснява. Власники машин з іноземною реєстрацією зібралися біля офісу, де працюють брокери. Кажуть, саме сюди приносили свої документи та гроші, щоб розмитнити автівки. Так зробив і Богдан Гунда. Чоловік віддав посереднику все необхідне для оформлення 20 автівок. Приїхав, дав йому суму за свою особисту машину, розмитнив без проблем. Тоді звернулись до мене знайомі. От і розмитнив, кого розмитнював, так чи інакше. Кажу, то от є людина туди-сюди. І так почали працювати. В тому офісі працювало кілька автоброкерів, тож сумнівів у порядності не було, кажуть люди. Людина, яка працювала в цьому кабінеті, 15-му приводила нас. Була Андрій Іванович, який брав у нас всіх документи оригінальні, також і кошти на розтаможку машин. Нас близько 150 людей, які заплатили йому гроші і свої оригінальні документи віддали. І він пропав. Нині в офісі немає ані Андрія Буди, ані документів, ані грошей. Телефон брокера теж не відповідає. Вже не один день. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Все. Тут цілий час таке. Вже від понеділка. Чи працював Андрій Буда брокером офіційно, директор логістичного центру Володимир Гук відповісти не може. Каже, офіс здавали в суборенду. Яка саме фірма його знімала, назвати відмовився. Коли була склалася ситуація з тими бляхами, ця фірма, вона надала суборенду брокерам, декільком брокерам, які тут сиділи, займали їхню площу, для того, щоб допомогти людям розмитнім автомобілі. Ті брокери, можливо, співпрацювали з тим Андрієм. Про митного брокера Андрія Буду не знають і у відділі оформлення транспортних засобів митного поста «Захід», співробітники якого теж орендують приміщення у цьому логістичному центрі. Таку ситуацію називають шахрайською пірамідою. Він не був брокером взагалі. Наскільки мені відомо, він брав документи безпосередньо громадян, які хотіли оформити транспортні засоби, і вже пізніше сам шукав брокерів, яким надавав ті документи, які готували відповідно ті документи на митницю. У поліції відкрили одразу 5 кримінальних проваджень. Правоохоронці з'ясували, Андрій Буда прописаний у Новоярівську Львівської області. Втім, за місцем реєстрації його теж не знайшли. Наразі вирішують, чи оголошувати шахрая у розшук. Лариса Зубенко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область. Припинити захоплення храмів вимагають прихожани на Волині. Вони вийшли на вулиці Луцька разом із духовенством Української православної церкви. Релігійний конфлікт у регіоні дедалі частіше переходить у силове протистояння. Більше розкажуть наші журналісти. Що, куди бачиш? Прихожани, які зібралися в свято у Успенському Нискінському монастирі, проголосували за те, щоб залишитися в УПЦ. Тут було, нас прийшло більше тисячі людей. 400. То сьогодні, і сьогодні ще винесли, спалили там з лавки ще 15. На кожному списку це по 12 чоловік. Паралельно у селі відбулися збори тих, хто прагне переходу монастиря під юрисдикцію ПЦУ. Священники Української православної церкви кажуть, це зібрання незаконне. Там були представники різних конфесій, навіть і невіруючі, навіть. Які би не були і надалі тиски, як від світської влади, що затверджуємо і підсвічуємо це, ось, ані братія,
ані віруючий народ не відступить від Успенського монастиря. А це село Жидичин у Ківерцівському районі. Тут за Свято-Михайлівський храм розгорілася справжня битва. Його штурмували прихильники ПЦУ. Дали стіною і не пропускають. Оце така церква. Ось такими людьми пропонують об'єднуватися. Бачиш, не пропускають, не пропускають. Боже, моліться, прошу, не допускають. Церкву живим ланцюгом оточили молодики. Деякі були у балаклавах. Лиця заховують, бо це підіслання. Що ви закриваєтеся? Візьміть своє обличчя, перехрестіться. Ви цю церкву входите. Під час сутичок постраждали дві жінки, дружини місцевих священиків. Та відстояти храм не вдалося. Прихильники ПЦУ зрізали замки. Це добровільний перехід громади, бачите? В Жидищині є монастир ПЦУ, є прихід ПЦУ. І наш прихід був у Української православної церкви. Кожен, хто бажає, може піти в свою церкву. Але раптом комусь захотілося нашу церкву забрати. На яку вся документація, все, що по нормах і церковних, і цивільних, все в нашу користь. Боротьба за храми, яка точиться на Волині, вивела вірян і священників УПЦ на Майдан у Луцьку. Сьогодні тут молитовне стояння. На Волині з 360 церков під юрисдикцію ПЦУ вже перейшли 40. Ані священнослужителі, ані парафіяни Української православної церкви доступу до них вже не мають. Прийшла сюди відстояти свою віру православну, яка заснована багато-багато років тому назад. В нас забрали церкву, в нас нема тепер куди ходити. Під час молебню священнослужителі закликали владу не втручатися в церковні справи і дотримуватись вимог Конституції. Не виконуються навіть ті норми, які були прийняті Верховною Радою закону, коли дві треті переходять до ПЦУ, а остальним треба давати почергове богослужіння. Цього не виконується. В наших священники йдуть в хати, які в таких умовах дуже тяжких і звершують богослужіння. Ми звертаємося, просимо, щоб дали нам вільно виконувати ті наші релігійні потреби. Наприкінці молебню зачитали звернення до очільника Волинської області, в якому попросили запобігти захопленню храмів. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер. Дедалі більше шансів, що Британія залишиться у складі Євросоюзу довше. Брекзіт поки що не скасовується, але дуже ймовірно, що переноситься. На який термін і як до цього ставиться Європа? Про це Світлана Чернецька із Лондона. 11 вечора 29 березня 2019 року. Цю дату вже внесли в підручник із історії. Саме цього дня мала відбутися поворотна подія в британській історії – розлучення з ЄС. Але дедалі більше шансів, що 29 березня не стане днем Брекзиту. За 3 роки після референдуму Лондон виявився не готовим залишити європейську сім'ю. Якщо парламент так і не погодиться на угоду, якої мені вдалося досягнути з ЄС, то я пропоную відкласти дату виходу. Я хочу підкреслити, що не хочу відстрочки. Ми мусимо зробити все, щоб покинути ЄС 29 березня. Але у разі відстрочки вона має бути не довшою, ніж до кінця червня. Дуже ймовірно, що Брекзит все ж відкладуть, адже в парламенті немає згоди щодо майбутніх відносин між Лондоном та Брюсселем. Одні прагнуть до тісної співпраці, інші – до остаточного розриву. І жодних натяків на компроміс поки що немає. Тим часом у Євросоюзі чекають, коли Британія визначиться з тим, чого ж саме хоче від Брекзиту. Це час для британського уряду, британських законотворців зіткнутися з наслідками тих рішень, які вони прийняли, а ми досі про них шкодуємо. Настав час взяти за це відповідальність. Невизначеність Лондона вже потроху набридає Європі. Тему Брекзиту порушують чи не на кожній зустрічі. Так сталося і під час візиту німецького канцлера до Парижа. Ангела Меркель та Еммануель Макрон не проти відтермінування Брекзиту. Головне, щоб це дало результати. Настав час для британців зробити свій вибір і запропонувати нам те, що ми зобов'язані один одному як партнери, друзі і союзники. Тобто чітке бачення і спільний проект на майбутнє.
Якщо Британія потребує трохи більше часу, ми їй не відмовимо. Але ми прагнемо впорядкованого рішення, впорядкованого виходу Британії з ЄС. Європа наполягає, угода щодо Брекзиту не підлягає повторному обговоренню. Мовляв, Брюссель зробив усе, що міг для оптимально безболісного розлучення. Тепер черга за Британією довести справу до кінця. Разом із відстрочкою на це залишиться 4 місяці. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Яскравий протест працівників державного сектору у Німеччині. У Потсдамі з прапорами та у кумедних костюмах люди прийшли підтримати лідера профспілок перед початком переговорів із представниками уряду. Це вже 3-й раунд перемов, у ході яких бюджетники вимагають підвищення зарплатні на 6%. Це щонайменше 200 євро на місяць. А також хочуть доплат за понаднормову роботу. Найбільше обурені освітяни та працівники соціальної сфери. Я працюю у шкільній зоні відпочинку, і нам дуже бракує персоналу. У Берліні це просто катастрофа. Якщо нічого не зміниться, нікому буде взагалі працювати. Я сьогодні тут, бо вважаю це нечесним. Ціни на все зростають, заробітки у всіх збільшуються, однак не у освітян. Наша робота – це важка праця, тож ми вимагаємо підвищення. Ситуація перед початком 3-го раунду переговорів складна, і я не беруся робити жодних прогнозів, тому що ми не знайшли порозуміння у жодному з 3 піднятих нами питань. Скільки коштує найкраща картина Клода Моне, чому Париж потерпає від смогу та як розпочався наймасштабніший карнавал у Німеччині? Про це та інше у нашому огляді. У Ріо-де-Жанейро зіткнулися 2 приміські потяги. Загинув машиніст, 8 людей постраждали. Трагедія сталася рано вранці. Один з поїздів врізався у хвіст іншого. Кермувальника затисло в понівеченій кабіні. Рятувальна операція тривала 8 годин. Чоловіка вдалося витягти з металевої пастки живим, але невдовзі він помер у лікарні. У США понад 500 людей опинилися у шпиталях через витік хлору. Усі – працівники водопостачального підприємства. Аварія сталася у місті Бірмінгемі, штат Алабама, через випадкове змішування реактивів для очищення води. На підприємстві стверджують, наслідки аварії вже ліквідували. Загрози для населення немає. В Індонезії до 7 зросла кількість жертв обвалу на злотовидобувній копальні. Ще близько 60 людей досі залишаються під завалами нелегального підприємства. Звільнити поки що вдалося тільки 19 гірників. Трагедія сталася у вівторок. Влада країни забороняє роботу дрібних золотокопалень, проте місцеві чиновники закривають очі на цей небезпечний, але вигідний бізнес. Через масштабні повені жителі 25 населених пунктів Каліфорнії покинули свої домівки. Найгірша ситуація в окрузі Сонома. Там за 2 доби випало до 123 сантиметрів опадів. Затопило автошляхи, подвір'я та автівки. Деякі будинки по самісінькі дахи у воді. Містечко Монтеріо опинилося відрізаним від світу. Подекуди виникли суви ґрунту. Рятувальники витягли 2 людей. Париж потерпає від смогу. Усе через стрімке потепління. Щоб зменшити викиди від транспорту у столиці та передмістях, водіям заборонили їздити на швидкості більше, ніж 20 кілометрів за годину. Машинам старих моделей узагалі не дозволили з'являтися на дорогах. Містян закликають користуватися громадським транспортом, а не їздити на власних авто. За рекордні 32 мільйони доларів у Лондоні продали картину французького художника Клода Моне з назвою «Палац дожів». На полотні, створеному понад століття тому, зображена резиденція Верховного голови Венеційської республіки. Робота визнана найкращою в творчому доробку митця. У світі існує 3 варіанти полотна, 2 інших зберігаються в музеях. Ім'я власника з міркувань безпеки не розголошують. Каліфорнійські схили вкрилися золотистими та помаранчевими маками. Яскраві поля розквітли на пагорбах поблизу озера Елсінор. Причина дивовижного цвітіння – аномальні зливи, які вже протягом кількох тижнів не вщухають на півдні Каліфорнії. У Кельні стартував масштабний вуличний карнавал. Багатоденні гуляння почалися з так званого жіночого четверга. У цей день влада переходить до представниць прекрасної статі. Красуні штурмують ратушу та символічно обрізають чоловікам краватки. Продовжується святкування карнавальною ходою. Вулицями прямують потішні гвардії, бутафорські польові кухні та розкішні карети карнавальної еліти. Кельнський карнавал триватиме ще 5 днів до початку Великого посту. Це всі новини на сьогодні. Завтра рівно о 20:00 підсумки цього тижня. Підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Бачимось.